Вимоги були те, що вони побили бійців, тих, хто блокували, блокувальників. Вимога, щоб відпустити всіх бійців безперешкодно і з компенсацією. Обов'язково, тому що кожен бієць цього редуту був такий самий, як боєць поліції чи інші. Вони, якщо бувають в таких ситуаціях, то завжди держава їх компенсує. Ці теж виконували свої обов'язки громадянські. Друге, те, що не сподобалось громаді і народу України, які знають, хто такий Амурозький, яким чином він став першим заступником. А третя вимога була, щоб обласні адміністрації і держава перестали торгувати з окупантом. Відбулася зустріч в приміщенні Рівненської обласної державної адміністрації. Всі ці прохання, всі звернення громади, які були озвучені, були обговорені. І, власне, сьогодні на другу годину відбудеться сесія обласної ради, на якій, відповідно, і буде розглядатися питання щодо подій, які відбулися, і звернення до керівництва держави і правоохоронних органів. Частина тих вимог на сьогоднішній день вже виконана. Основною з вимог пунктів в тому зверненні вимоги це було про те, щоб звільнити усіх, хто були затримані. Наскільки сьогодні ми вже знаємо із засобів масової інформації, що всі ті люди, які були затримані, вони звільнені.